початку військової агресії зайшли росіяни і повністю прострілювалася Житомирська траса, оскільки це була їхня локація, якою вони хотіли захватити місто Київ, столицю. 5 березня вже відбулися повторні обстріли даної амбулаторії і виникло загорання, і амбулаторія повністю вигоріла. Сама споруда, вона досить не нова, але вона була зовні відремонтована, всередині була повністю відремонтована, відреставрована. Також було встановлено нове обладнання і обемблювання. Ну, тобто вона була повністю до Нового року максимально модернізована. До Нового року. В момент, коли вже наша територія була деокупована, відразу почалися події в плані збору інформації по благодійним організаціям, які погодилися б відновити дану амбулаторію, яка дуже необхідна нашій громаді. І відкликнувся футбольний клуб «Динамо», благодійний фонд «Братів Суркіс», які погодилися відбудувати нашу амбулаторію. Це буде будівля сучасна, з своїми вже тими моментами, які потрібні на сьогоднішній день, а не прошлого віку. Для цього, як то кажуть, я так надію, що вона буде одним із тих будівель, яку будуть люди ходити з задоволенням і будуть отримувати ті послуги, які вони сьогодні заслужили.